Її знижки представляють кокоснижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Її знижки представляють кокоснижки травня на Вольтарен Форте. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Важлива тема. Зараз обговоримо і включимося. Безоплатно вакцинацію домашніх тварин нині проводять в Україні. Тож, як можна скористатися цією послугою? І хто, увага, в пріоритеті цієї вакцинації? Чому вона така виникла, от на цьому потреба? Андрій Люховець максимально розібрався в цій темі і зараз нам розповість все докладно. Андрій, ще раз доброго ранку. Розказуй більше і, власне, де ти є. Доброго ранку. Не тільки чому це важливо і доколи це буде тривати, і ще раз наголошую, що це безоплатно дійсно, і не тільки про безпеку тварин, а й про безпеку людей ми будемо зараз говорити, тому що дійсно безоплатну вакцинацію домашніх тварин «Лапки в безпеці» проводять Міжнародний фонд захисту тварин ІФАВ та українська соціальна ініціатива Save Pets of Ukraine. Зараз ми перебуваємо в одній із клінік у Києві безпосередньо, так, яка бере участь у цій ініціативі, і що, як, для чого, ми обговоримо все з Вікторією Шерстюк, це ветеринарний лікар, яка от якраз безпосередньо і надає цю послугу. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Вікторія, чому от, давайте почнемо з того, хто може отримати ось цю безкоштовну вакцину і хто в пріоритеті? Так, першочергово це благодійна ініціатива і в пріоритеті є внутрішньопереміщені особи, родини військових та зоозахисники, зооволонтери. Ага, але от в принципі, якщо там... Будь-хто приходить інший, так, з своєю тваринкою, розуміє усі ці ризики на сьогоднішній момент, він також може отримати цю вакцинацію. В теорії так. А чому виникла на сьогоднішній момент ось ця потреба в вакцинації і від чого відбувається от якраз такий ось цей такий превентивний метод? Давайте так, ми ще маємо уточнити, що це не тільки щеплення, а це і чіпування. Ми надаємо пакет безкоштовних послуг, це щеплення і чіпування. З метою... Чіпування – це що? Чіпування – це ідентифікація тварини з живленням імпланта і дати йому певний реєстраційний номер, щоб зрозуміти певну кількість, скільки в нас тварин в Україні взагалі присутня. Ага. Це обов'язкова штука в більшості розвинених країн для регуляції кількості тварин. Це відбувається через те, що через бойові дії дуже багато тварин зараз залишаються без нагляду, так, покинутими, умовно кажучи. Так, абсолютно. З війною, з тваринами просто хаос твориться. Ви бачите, що вони залишаються безхатьками і потрібно якось почати врегульовувати це питання через призму реєстрації, ідентифікації тварин. Реєстрація, тобто ось чіп відбувається, так, і вакцинація. Отож, вакцинація від чого? В чому найбільші зараз ризики і для тварин? І для людей, я так само розумію. Так, першочергова ініціатива є, метою її – це боротьба зі сказом. В тому числі, крім сказу, ми робимо щеплення від вірусних хвороб. Знову ж таки, це пакет послуг плюс чіпування. Чому так? Тому що стало питання катастрофи зі сказом. Це пов'язано з тим, що собаки, коти є теж внутрішньопереміщеними тваринами, і їх статус щеплення є невідомим. Катастрофа зі сказом, з яким треба боротися зараз, вже сьогодні. Але от катастрофа наскільки? Тому що ми кожен рік в новинах говоримо, розповідаємо так, що відбуваються ось ці от певні методи від ветеринарних лікарів. Інших розкидають, так, певний корм. Цього року, не знаю, масштабувалося ще більше? Так, цього року ще більше, тому що є прецеденти проблем і в ветеринарії, лікарі зустрічаються вкрай часто зі сказом, а це, хочу нагадати, зоантропозонос, який не лікується і тільки смерть, якщо не робити превентивні заходи. Сказ, знову ж таки, лякають, що це тільки коли з дикою твариною, так, проконтактувала домашня тваринка, так. А от в інших умовах, ми собі уявляємо так, що це не може відбутися. Чи це міф? Давайте міф. Згадаємо, що сказ передається і такими милими тваринками, як білочка, щур, мишка, їжачок. Тому треба думати більш загально і обов'язково про щеплення. Вони не щеплюються, розкидується вакцина, так, державними органами працює ветеринарна медицина, але цього може бути занадто мало, якщо домашні тварини не будуть щеплені. Зараз я, до речі, хочу наголосити на тому, що
що мапа, де відбувається щеплення, це не тільки у столиці. Є ряд міст, і ви зараз можете побачити, де відбуваються ці безкоштовні щеплення. Це дуже просто зайти, знайти ветклініки у себе в місті. Хочу запитати, чи активно от користуються цією ініціативою, і чи от люди, вже певний період часу ж відбувається, так, ось це безкоштовне щеплення. І до 18 червня, якщо я не помиляюся, ще можна скористатися. Активно користуються? Так, ми за день реєструємо від 5 до 15 громадян, які прийшли на цю процедуру. Але от вакцини ще є, і в принципі до 18 червня ви тих, хто може цим скористатися, чекаєте? Так, звісно, вакцини є, тому варто саме соціальним групам, хочу звернути увагу, бо це вкрай важливо, тому що внутрішньо переміщена особа, жінка з дитиною, з двома тваринами з Бахмуту, вкрай це потребує. Скористайтесь цією послугою, це прямо для вас. Ну от, друзі, ви ж бачите, як просто все можна зробити, безкоштовно зареєструватися, прочіпувати тварину і ще й убезпечити її. Тому користуйтеся. Дякуємо тобі, Андрію. Дуже класна ініціатива. Я сподіваюся, що багато господарів своїх домашніх улюбленців нею скористаються.